Так, дітки, розвернулись до наших гостей. Давайте привітаємося так, як ми. Анечка, розвертайся. Розвертайся. 3, 4. Наслідки! Тобто він відкритий, да, до любові. До сонця тягнеться і радісно.
Ну, сонце серед і радісно. А давайте подивимося тепер на оцю плямку. Всі хочуть правильно, всі хочуть поступати. Молодці. Я хочу битися, типа хочу. Типа хоче битися, так, сліз, да? Я що хочу ми? Когось вдарити. Хочу когось вдарити. То це приємна фігурка? Ні. Ну, і хлопці. А це мій. А якщо спокійна людина, то мені на обличчі як буде вираз обличчя? Якщо посмішка, коли людина спокійна і нічого не хвилює, звичайно, буде невеличка посмішка. То давайте ми зараз такі гарні, цікаві смайлики спробуємо сюди вже і виставити, да? Підібрати до оцих плям силуетів. Пробуємо? Пробуємо. Ну то куди ви вже самі сказали? До рану. О, схожий? Так. Да. Ох, який. А це чоловік! Ось ще смарики нам гора підібрала. Навіть що? Із кулачком. Це? До. Зелений. А, зелений. А це? Синій. А от подивіться, він навіть наче на всіх образився, так навіть і дивиться, так? Так і дивиться. Дітки, скажіть, будь ласка, а найчастіше у вас які бувають наслідки? Чесно, веселий. Сумний. Знаємо, Карінки сумний, бо вона дуже пилюється, щось не виходить, так? Радісний. Щось не радісний, так, він має життя. Який? Радісний. Веселий. Спокійний. Спокійний. Як він сам себе описав гарно? Спокійний, точно, степочек. Здивування. О, Сашки, не тільки здивування, ще й цікавість у тебе постійно, так? Ти такий у нас все хочеш знати і все хочеш розказати. Молодець. Як зліз, зіно, як не ділиться. А, в тебе інколи буває зліз, як тебе не ділиться. Да. Зрозумів. А тепер давайте спробуємо визначити, коли у людини або у вас поганий настрій. Точніше, від чого? Коли нам щось не так. Коли щось не так, так. Коли у мене нема мами. Коли нема мами. Коли ти зразу. Образ. Коли з тобою не поділилися. Ну, бачите, коли вас настрій. Коли ніхто зі мною не дружив. Ніхто не дружив. Як батьки пішли на роботу, а ми самі. А тепер скажіть, а що викликає у вас таке відчуття, як злість? А як злість? Хочеш побитися? Хочеш побитися вже від чогось, так? Як образили. Як образили. Коли мене б'ють. Коли тебе б'ють, хто покласти? Так. У нас таке є? Коли мама на нас кричить, коли ми щось зробили. Ага, і тоді виникає зліз, так? Да? Ага, виникає зліз. А коли ви сердитеся, як ви думаєте, ви гарні зі сторони? Ні. А давайте спробуємо зараз показати, як ви злитися сильно. Що ви цього робите? А ну спробуйте зобразити, що ви розсердилися сильно. Ой, я знаю, я тут деяких знаю. А ну покажіть ось там, які ми буваємо не гарні. Мама свариться, та ще не дає іграшку людину взяти до школи. Ідете, машина обрискала, боже мій, гарні нові туфлі у нас, і ковтинка, а тут ще й однокласник доганяв. Та нас ударив, зачепилися, упали, все порвалося, все випало. Прийшли ще вчителька, насварила, що ви спізнилися. Боже мій, все вас дратує, у вас з'являється осередині та зручка. Да. А тепер уявили її? І зараз ще ми відкрили очі, поки вона не зникла, і намалювали, яку ви робили цю звичку. Те, що вам припало перше, те, що ми побачили всередині, оте, що ви відчули, малюйте. Яким ви його побачили? Чи маленький, швиденький, малюйте. Те, що перше малюйте. Я бачу.
внучку. Покажите вот так назад, покажите, какие у вас вышки из внучки. Вот Я вам дуже дякую, в мене велике прохання, яке ви собі виходите, то будь.